Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі «Час реформ». З 1 січня змінився підхід до декларування та сплати платниками податку на прибуток податкових зобов'язань. Про це та інші актуальні питання поговоримо із гостем у студії Данія Чорна, начальник відділу адміністрування податку на прибуток Державної податкової служби у Тернопільській області. Вітаю. Пані Дані, будь ласка, спершу, мабуть, що нового чекати у податковій сфері? Ну, у 2013 році багато змін внесено до податкового кодексу. Третій розділ оподаткування прибутку підприємств не є винятком. Вони теж вплинули, ці зміни вплинули, і багато змін внеслося в цей розділ. Ну, я почну, мабуть, з гарної новини, так? З 1 січня 2013 року відбулося чергове зниження ставки податку, основної ставки податку. В цьому році ми будемо застосовувати ставку 19%. У 2012-му, для порівняння, ми застосовували 21%. Крім цього, з 1 січня 2013 року набирає чинності стаття 39 Податкового кодексу в частині визначення звичайної ціни. Ну, самою цікавою нормою от в цій статті є те, що якщо відхилення договірних цін і звичайних цін є меншими, як 20%, то контролюючих орган, таке відхилення для контролюючого органу не може бути підставою для донарахування податків, відповідних податків. Якщо ж таке відхилення перевищує 20%, то саме ця стаття, вона і визначає порядок узгодження, порядок визначення податкових зобов'язань в зв'язку з перевищенням звичайної і договірної ціни. І ще таке нове внесено в кодекс, саме цією статтею, статтею 39, надано право великим платникам податку укладати угоди з Державною податковою службою України, з центральним органом про ціноутворення. Ну, саме по цих операціях, які підпадають під визначення 39 статті, для цього платнику податку необхідно просто подати, звернутися із заявою в Державну податкову службу України, додати там відповідні документи первинні і укласти угоду. І все. Я думаю, що цей порядок, мабуть, він зацікавить багатьох наших телеглядачів, платників податку на прибуток. От. Новацією такою 2013 року є також те, що платники податку на прибуток, вже починаючи з 1 січня, у фінансовій звітності будуть відображати податкові різниці. Що це такі податкові різниці? Це різниця виникає, коли критерії визначення доходів, витрат, доходів, зобов'язань, активів за правилами бухгалтерського і податкового обліку є відхилені. Тобто в критеріях визначення є такі от податкові різниці. Уже починаючи з 2013 року, такі різниці будуть відображатися у фінансовій звітності. Також введено, вже внесено зміни і запроваджено низку додаткових пільг для окремої категорії платників. Наприклад, на 10 років впроваджується пільгова система оподаткування для платників, для суб'єктів індустрії програмної продукції. Воно заключається в тому, що така категорія платників податку при оподаткуванні, при визначенні зобов'язання з податку на прибуток, буде застосовувати ставку 5%, тобто нижчу, ніж основна ставка. Також надано право суб'єктам господарювання, які реалізують проекти в пріоритетних галузях економіки, застосовувати з 1 січня, починаючи, по 31 грудня аж 2017 року, вони мають право застосовувати нульову ставку. А вже з 1 січня, так, з 1 січня 2018 року по 2023 рік, там ставка вже збільшується до 8%, і вже з 2023 року застосовується основна ставка. Але це не всі можуть це застосовувати, отакий режим оподаткування пільговий. Вони повинні відповідати певним критеріям і повинні задовільняти певним умовам, які визначають перехідні положення Податкового кодексу. Мабуть, одиниця туди потрапляють? Мабуть, одиниця. Там є такі жорсткі умови, скажімо так, що
Вони можуть, якщо проводять реконструкцію, можуть проводити реконструкцію, будівництво, розвивати своє, розбудовувати своє виробництво, так? Але от вартість, яка направлена на цей ремонт, на модернізацію, вона повинна бути не меншою 0,5 до 3 мільйонів євро. Тобто вартісний показник, він теж враховується. І, безумовно, ставиться така, планочка щодо виплати заробітної плати, тому що зарплата повинна перевищувати в 2,5 рази, повинна перевищувати мінімальну зарплату по Україні. Так що, якщо такі платники податку відповідають таким критеріям, вони, безумовно, можуть скористатися такою пільгою. Ну і хотіла би звернути увагу наших платників податку, які здійснюють операції з цінними паперами, тому що з 1 січня докорінно помінявся порядок оподаткування таких операцій. Якщо раніше, тобто зараз впроваджений якби принцип відповідності, раніше ввівся окремий облік по таких цінних паперах, так, і доходи витрати від відчуження, від продажу таких цінних паперів, вони визнавалися в тому періоді, коли, наприклад, прийшла сплата або пройшло нарахування. Тепер вже в зв'язку із змінами, доходи можуть визнаватися в тому періоді, коли відбулося відчуження цінних паперів, тобто перейшло право власності на цей цінний папер, на ці цінні папери. Аналогічно і витрати теж. Є доходи, є витрати. Тобто, от принцип, оцей принцип відповідності. Для такої категорії платників вони визначають фінансовий результат. Фінансовий результат позитивний, бо може бути і негативним. Позитивний фінансовий результат обкладається податком на прибуток за спеціальною ставкою, яка складає 10%. Тобто, вона знову ж таки різниця, я сказала на початку, що основна ставка 19%, але торговці цінних паперів вони будуть застосовувати 10%. Але тут ще є деяке, скажімо, таке нове в оподаткуванні таких операцій, через те, що якщо платник податку навіть спрацював в цілому за відповідний період, він спрацював збитково, то все рівно йому прийдеться сплатити оцей податок на прибуток, визначених з цього фінансового результату з продажу цінних паперів. Тут ось таке нове. Ну і безумовно, така топ-новина року, мабуть, дуже, дуже революційна новина. Це зміни зовсім інший підхід до адміністрування податку на прибуток. Вона там проявляється в чому? Це і в сплаті податку, і в нарахуванні податку, і в подачі податкової звітності. Оце сама головна новина року. То, мабуть, на ній ми і зупинимося. Тобто, які основні зміни про декларування якраз сплати податкових зобов'язань? Основне те, що платники податку на прибуток в цьому році, вони будуть сплачувати авансові місячні внески. Щомісячні авансові внески з податку на прибуток. Декларації з податку на прибуток будуть подавати раз в рік. Тобто, точно тішить. Це тішить. За результатами звітного податкового року. Але чи всі підприємці будуть підлягати оцей термін, що раз в рік здавати також авансові місячні? Ні, не всі. Так, є окрема категорія. Значить, обов'язок зі сплати щомісячних авансових внесків будуть мати платники податку, в яких за попередній звітний податковий рік доходи, які враховуються при визначенні об'єкта, то при визначенні податку на прибуток, перевищують 10 мільйонів гривень. От в таких платників податку буде обов'язок сплачувати щомісячні авансові внески. Всі інші вони будуть сплачувати раз в рік за результатами поданої річної декларації. Не буде стосуватися обов'язкової сплати авансових внесків. Це неприбуткових установ і організацій, новостворених підприємств, а також виробників сільськогосподарської продукції. Вони теж будуть сплачувати один раз в рік і подавати звітність один раз в рік. А які ж вважаються новоствореними? З метою сплати авансових внесків новоствореними підприємствами вважаються ті, які пройшли реєстрацію і стали на облік як платники податку на прибуток в державних податкових службах в області протягом того року, в якому передбачено сплату авансових внесків. Ось, наприклад, якщо платник податку зареєструвався, в лютому зареєструвався, так?
Він пройшов і державного реєстратора, і також став на облік податковій службі. Такий платник не буде мати обов'язку сплачувати, він не буде сплачувати авансові внески, тому що він у 2013 році взагалі податку на прибуток не буде сплачувати. Він буде сплачувати лише за результатами року 2013. Коли буде... наступного року. Так, до наступного, аж у 2014 році. Тобто зобов'язання будуть вже визначені в річній декларації в нього. А як платники податків будуть визначати суму такого авансового внеску? Чи буде якась вона сталою? Ні, сталою вона не буде. Платники податку будуть визначати самостійно, виходячи з зобов'язань, визначених ними в податковій звітності з податку на прибуток, за попередній звітний податковий рік. І ця от частинка, ця от щомісячна плата, вона має бути не меншою 1/12 зобов'язань, визначених до сплати за рік. Ось, наприклад, на прикладі можемо так. Ось зараз за 2012 рік подаються декларації, визначається зобов'язання з податку на прибуток. І, скажімо, платник податку отримав зобов'язання щодо сплати податку на прибуток в сумі там 120 тисяч. Значить, він щомісячно, вже починаючи з березня місяця 2013 року, по лютий 2014 року, має сплачувати авансові платежі, авансові внески в сумі 10 тисяч. Чому 10 тисяч? Тобто 120 тисяч, як в нього було зобов'язання за рік, ми ділимо на 12 частин і визначаємо ту суму авансового внеску. Тобто дуже просто, простий розрахуночок, нескладний. Скажете, що з березня будемо сплачувати, так. А як за січень-лютий, як з тими місяцями бути? Ну, за березень я сказала, тому що ось так кодексом передбачено. Просто 12-й рік, він є перехідним, так, впроваджуються нові норми, і 12-й рік, якби таким от перехідним є, ну, особливим, скажімо так. Просто 12-місячний період, відповідно до кодексу, він визначається з місяця, починаючи з місяця, наступного за місяцем, на який припадає граничний термін подання річної декларації. Тобто в нас річна декларація базовою для визначення авансових внесків буде зобов'язання по декларації за 12-й рік, а граничний термін цієї декларації, подання цієї декларації припадає на лютий місяць, тобто наступний місяць буде березень. І починаючи з березня до місяця, на який припадає граничний термін, термін подання декларації за поточний звітний рік. Так трошки складнувато. А от що стосується січня-лютого, так, то перехідними положеннями податкового кодексу передбачено, що платники податку відповідної категорії сплачують 1/9 авансові внески в сумі 1/9 від нарахованої суми за три квартали 2012 року. Тобто обов'язок вже в січні-лютому є особливий порядок, і особливо він визначений і передбачений перехідними положеннями податкового кодексу. А чи сплачуються авансові внески з податку на прибуток при виплаті дивідендів? Так, при виплаті дивідендів платник податку має обов'язок. Це визначено статтею 153. Він повинен, зобов'язаний в момент виплати дивідендів або до моменту виплати дивідендів сплатити авансовий внесок з джерела виплати. Тобто, незалежно від того, чи він сплачує авансові, щомісячні авансові внески, чи він не сплачує цих авансових внесків, він зобов'язаний сплатити авансовий внесок з виплачених дивідендів. Якщо, наприклад, коли декларуємо ми, наприклад, звітність і якийсь платник податку в декларації своїй побачив помилку, що йому робити? Якщо платник податку побачив помилку, безумовно, що він має право, це передбачено статтею 50 податкового кодексу, він має право подати уточнену декларацію, тобто поправити цю помилку в будь-який час. Але слід пам'ятати нашим слухачам, нашим телеглядачам, що коли подається уточнена декларація і зобов'язання збільшується, так, то
крім того права, що уточнити ці свої зобов'язання, то на цю суму, яку збільшується зобов'язання, він повинен сам себе поштрафувати, тобто заплатити штрафні санкції. Що стосується авансових внесків, то він змінює, подаючи уточнену податкову декларацію, він змінює зобов'язання в цілому за рік і по кожному терміну сплати авансових внесків. Це право залишається, і це передбачено податковим кодексом, це право залишається за платником. Якщо платник податку, який повинен сплачувати авансовий внесок, не отримав прибутку або, навпаки, має ще й збиток, як йому тут бути? Що його чекає? Ну, мається на увазі, що платник податку, який має обов'язок сплачувати, та? А ми сказали, що має обов'язок сплачувати авансовий внесок, це платник податку, якого доходи перевищують 10 мільйонів. Так? Може статися така ситуація, що, скажімо, за 12-й рік він отримав 10 мільйонів, є в нього доходи 10 мільйонів, так? І він отримав прибуток. Отримав прибуток, а за перший квартал 2013 року в нього є від'ємне значення об'єкта оподаткування, тобто спрацював збитково. Значить, в такому разі платник податку, він має право подати декларацію за перший квартал і вже не сплачувати місячні авансові внески, а буде подавати декларацію щоквартально, вже не річну, як до того, а щоквартально, і сплачувати податок на прибуток по зобов'язаннях, визначених щокварталу, тобто за квартал, за півріччя, за три квартали і за рік. Ну, може бути ще й інша ситуація, так? Коли платник податку, наприклад, за 2012 рік спрацював збитково, але він, цей потенційний платник, для сплати авансових внесків. Тобто в нього доходи, що визначає, що приймають участь в визначенні об'єкта оподаткування, перевищують 10 мільйонів гривень. Безумовно, в нього якби немає бази для визначення місячного авансового внеску, але він є потенційним платником. І так сталося, що в першому кварталі 2013 року він отримав прибутки. Як діяти платнику в такому випадку? Так? В такому випадку платник податку зобов'язаний подати декларацію за перший квартал і сплачувати, вже теж подавати щоквартально, як в попередньому випадку, подавати щоквартально податкові декларації і сплачувати податок на прибуток уже за результатами цих поданих декларацій. А загалом, поясніть, будь ласка, який порядок подачі декларації, який термін сплачення авансових внесків? Авансові внески... Почнемо з січня, так? Бо це теж особливий порядок, ми вже сказали це раніше. Значить, в січні і лютому платники податку сплачують авансовий внесок протягом 20 днів щомісяця. Тобто, от в лютому ми вже в цьому місяці термін припадав на 17 січня, в січні, а в лютому цей термін буде 20 лютого. В подальшому, вже починаючи з березня місяця і в подальшому, значить, для платник податку, авансові внески з податку на прибуток повинен сплатити не пізніше 30-го числа кожного місяця. Я хотіла скористатися якраз такою нагодою, що я зараз в студії, і сказати платникам податку, звернути їх на увагу, що в лютому місяці от для такої категорії платників, для потенційних наших платників, які сплачують авансові внески, буде два терміни сплати. Тобто вони повинні сплачувати авансовий внесок по терміну 20 числа, 20 лютого, і перерахунок по декларації за 2012 рік. Термін, граничний термін сплати 19 лютого. Хотілося звернути увагу на те, що авансові внески сплачуються на новий рахунок, нову бюджетну класифікацію. Цей рахунок відкритий, ми доводили всім, це кожен платник може це побачити на сайті, може в пресі прочитати. Тому що ведеться два окремих обліки. Тобто авансовий внесок сплачується на один рахунок, а перерахунок за 2012 рік сплачується в тому порядку, як він був запроваджений він і в 2012 році. Стосовно подання податкової декларації, як ми вже сказали, що декларація подається раз в рік, це за винятком оцих випадків, що ми назвали раніше. Податковий період визначений рік. І термін подання вже за 13-й рік
буде припадати граничний термін 60 днів після закінчення 2013 року, це вже в 2014-му. році. Що стосується декларації за 2012 рік, то вона буде подаватися по терміну 11 лютого. І скажіть, будь ласка, який порядок сплати податку на прибуток підприємців, які в 2013, тобто цьому році, переходять зі спрощення на загальну систему оподаткування? В них також, мабуть, зміни. Так, вони, якби для нас, ми якби новоствореними, як платникам податку на прибуток, хоч вони не є новостворені, але як платники податку на прибуток, вони тільки переходять на загальну систему оподаткування. Тому, вважаються новоствореними. Ну, для податку на прибуток, так. Вони не будуть сплачувати авансових внесків, місячних авансових внесків. Наприклад, от платник зареєструвався в лютому місяці, так, в лютому 2013 року, то продовж протягом 2013 року такий платник, він не зареєструвався, він якби перейшов зі спрощеної системи оподаткування, так? Чи в лютому, чи в березні, скажімо, 2013 року. То вже протягом 2013 року такий платник не буде сплачувати ні авансових внесків з податку на прибуток, ні подавати декларації. Він подасть уже декларацію річну і за результатами визначених зобов'язань, за результатами поданої декларації буде сплачувати податок на прибуток за 2013 рік. Мабуть, тобто він вільний, так, вільний від 2013 році, в нього не буде обов'язку ні подавати податкову звітність податку на прибуток, ні сплачувати авансові внески з податку на прибуток. Тому, мабуть, зросте кількість, що будуть переходити із спрощеної на загальну? Не думаю, тому що складність заключається в веденні обліку, тому що хто перебуває на єдиному податку на спрощеній системі, веде спрощений облік. Бухгалтерський облік на загальній системі це буде більш таке розширене. Я думаю, не буде так дуже багато бажаючих перейти на загальну систему оподаткування. Як ми вже з'ясували, то обмежене коло платників податків буде саме авансові внески ці сплачувати. Загалом, скільки їх в нас є сьогодні в області? Ну, сьогодні приблизно 8% сплачує. 8% цих платників, які повинні сплачувати податок на прибуток, сплачують авансові внески. А як воно вплине на ці нововведення на загалом на бюджет? На бюджет? Ну, я думаю, надходження збільшиться. От розрахунково ми прорахували, то ми очікуємо приблизно вже починаючи з березня місяця, приблизно там 18-19 мільйонів щомісячно отримати від таких платників податку. Сьогодні от в січні, так? В січні у нас було сплачували приблизно 300 платників, то ними сплачено майже 17 мільйонів гривень. Це, якщо порівняти, яка була сплата, так, що бюджет отримав в минулому році, в січні, то в минулому році надходження податку на прибуток складали чуть більше 6 мільйонів. А чи є вже результати деклараційної кампанії за попередній, 2012 рік? Ну, результат ще незначний, так, тому що, як ми вже сказали, що граничний термін подання декларації припадає на 11 лютого. Ну, сьогодні приблизно 25% платників вже подали податкову звітність податку на прибуток. Ну, ми чекаємо, що це ближче вже до граничного терміну, безумовно, кількість їх збільшиться. Граничний термін – це коли? 11 лютого. 11 лютого. Так. Того якраз практично днями. Так. Ну, ще от закінчується січень, а лютий вже буде такий, що потрібно поспішити платникам податку. Ну, що, думаю, так і буде. Дуже дякую вам за розмову. І нагадаю, що у нас у студії була пані Данія Чорна, начальник відділу адміністрування податку на прибуток Державної податкової служби у Тернопільській області. Дякую, до нових зустрічей.